Всім вітання, шановні пані та панове, з вами Арбумен. Сьогодні вирішив зняти відео по численним проханням, як кріпити гілку до мотузки, чи мотузку до гілки, перед тим, як ту гілку обрізати. Ось, сьогодні я покажу свою удочку, якою я заправляю мотузку, коли я не можу добратись до того місця, де мені треба кріпити. Сьогодні я покажу, як в'язати мотузку до карабіна, чи карабін до мотузки, це в залежності від того, як подивитися. В общем, розкажу все про те, як це у мене робиться. Ось, можливо, хтось візьме мою манеру, можливо, хтось подивиться ще якісь відео, візьме іншу манеру. Я роблю це саме так. Ось, тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео, коментуйте його. Ось, радьте це відео своїм друзям та близьким, а ми поїхали. Так, перше, з чого ми почнемо з того, як кріпити карабін. Це 5-тонний сталевий карабін, який на розрив витримує 5 тонн, до мотузки. Мотузка 11,5 мм. Ось, і зараз я покажу, як це робиться. Я не в'яжу мотузку до гілок вузликами, бо я вважаю, що це забагато займає часу. Мені набагато легше це зробити карабіном. І зараз я покажу, як до нього кріпиться мотузка. Перший вузол, який я використовую частіше за все, який ніколи в житті не розв'яжеться, який, мені здається, навіть ніколи в житті не порветься, якщо я та, ну, якщо десь і порветься, то явно не на вузлі. Ось цей вузол називається вісімка. Це надпотужний, надбезпечний вузол, який, напевно, тільки є. Ось, але у нього є один мінус, він, якщо його затягнуло, він дуже-дуже важко розв'язується. Але, в принципі, ми свої мотузки там, де нав'язані вісімки, ми їх не розв'язуємо. І так, як же він в'яжеться? Ми беремо, складаємо мотузку отак петлею. Десь беремо рукою, навколо руки обводимо петлю, заводимо її з цього боку. Притримуємо отут, виймаємо руку, прокручуємо оцю петлю ще один раз навколо себе. І цю петлю, яку ми тримаємо в руках, ми заводимо в неї. І тут з цього боку беремо за мотузку і кінчик, от затягуємо, і виходить отакий вузол, який нагадує вісімку. Його можна розправити, да? Його там можна підтягнути окремо за мотузки. Тут можна підтягнути, можна зробити менше петлю, можна зробити більше, кому як зручно в'яжеться він ось так. Ну і відповідно карабін на нього чіпляється отак. Цей вузол ніколи в житті не розв'яжеться і не протравиться, і ви можете бути в ньому впевнені на всі 100%. Цей вузол ми використовуємо тоді, коли у нас дуже великі ваги, коли дуже велика динамічне навантаження. Ось, і оцей вузол у нас, напевно, найпоширеніший в нашій роботі. Наступний вузол. Не питайте мене, як називається наступний вузол, я не знаю. Але в'яжеться він наступним чином. Кінчик придівається у карабін і лишається отак. Далі ми кінчик беремо і обв'язуємо навколо цієї мотузки 3 рази. Більше не треба, немає сенсу. Ось 3 рази ми обв'язали, і от сюди, у отвір, її запхнули, щоб вона пройшла через ці всі 3 кільця. Ось він тут вийшов. Відповідно, кінчик треба зробити було б трошечки довше, але для наглядності і так достатньо. Ось. І отак воно виглядає. Чим цей вузол примічательний? Він легше набагато розв'язується після того, як його затягнуло, ніж вісімка. Він дуже міцно тримає карабін. Да? Бачите, карабін нікуди не уходить. І в цьому є певний комфорт, коли ти працюєш. Відповідно, коли ти попрацював, і він вже затягнутий цей вузол, ми беремо карабін, протравлюємо,
виймаємо, і вузол одразу розслабляється. Ми його поворушили, вийняли мотузку, все, розпустили. Цей вузол ми використовуємо тоді, коли нам треба швидко і невеликі ваги. І так, як же кріпити нашу мотузку до умовної гілки, яку ми хочемо зрізати? От у нас, ось у нас є мотузка, вона там десь закріплена, там є база, неважливо. І якщо у вас на гілці є якийсь сучок, то ви можете зробити дуже просто. Ви можете зробити отак, навколо гілки, за мотузку, потягнули. З того боку, де там його кріплять на тормозний пристрій, його затягнули, зафіксували, і воно нікуди не ділиться, бо отут, з цього боку, є сучок, який його тримає, різати ви будете приблизно тут, і гілка нікуди не дінеться. Це дуже швидкий, дуже зручний спосіб, коли є сучок, або якесь розширення на гілці, бо вона коли піде своєю вагою, вона буде сама затягувати цей вузол, і воно нікуди не дінеться. Другий момент. Коли у вас гола гілка, наприклад, це дуже актуально на сосні, бо вона така, знаєте, як луска, вона шелушиться, і вона може проскользнути і вилетіти. Що робиться наступним чином? Наступним чином робиться отак. Ми беремо, продиваємо трошки більше мотузку, ніж треба, заводимо її сюди, за мотузку сюди, проводимо, робимо ще один оберт навколо гілки і закріплюємо карабін. Відповідно, його муфтуємо, щоб нічого ніде не вилетіло. Затягуємо тут і затягуємо отут. Ось. І відповідно його там десь підтягує до тормозного пристрою. Таким чином ми маємо дві петлі. Ця петля, вона тримає гілку. Ця петля тримає в натязі цю петлю, щоб гілка не вислизнула. І так само ця петля, вона тримає цю гілку. Бо коли ви її отут відріжете, вона кувернеться. І ця мотузка, вона зробить отак. І воно ще більше натягнеться. І з цього захвата гілка нікуди не дінеться. Ось. Дуже такий класний, якісний вузол, як в'язати гілку. Це вже геть зовсім, коли воно слизьке. Я, наприклад, коли дійсно от я переживаю, допустим, горіх взяти оцю гілку, і от вона там висить, висоти хватає, але не треба, щоб вона упала, треба її спустити акуратненько. Я зроблю наступним чином. Такий трохи колхозний варіант, але повірте мені, він працює. Вже на своєму досвіді я це перевірив багато-багато разів. Ми просто беремо і робимо двічі. Раз, два. Зав'язали, замуфтували, один до одного підтягнули, там знизу натягнули, все. Воно так само нікуди не дінеться, бо тут подвійна петля. Ця петля тримає цю в натязі, а з цієї вже нічого нікуди не вислизне. І відповідно ми обрізаємо гілку, і гілка собі спокійно повисла. Це що стосується, як ми фіксуємо, коли ми бачимо гілку і коли ми можемо до цього місця долізти руками. Далі, що я хочу вам показати, це ось моя удочка. Ось такий це крючок. Це два цвяхи, які я нагнув і струмив в її край. Ось отак це виглядає звідси. Два крючка. І отак це виглядає зсередини. Тобто там все залито епоксидним клеєм. І воно звідси нікуди не дінеться, якщо тільки отут не обломиться. Довжина одної секції цієї удочки, да, це 1 метр. От хто не знає, від кончиків пальців до вашого плеча це рівно 1 метр. Ну от тут 1 метр. І у мене тут скільки? 1, 2, 3,
4 метри у мене цієї удочки. Ось, і таким чином, стоячи десь, ви маєте якусь висоту. От, допустимо, ви там десь на дереві, вам треба дотягнутися туди, куди ви вже вилізти не можете по різним причинам. Плюс висота вашої руки, плюс висота 4-метрової удочки, ви можете достати дуже далеко, реально. Ось тут у мене мотузка з пластиковим карабіном, щоб вішати це все діло на страховочну систему, щоб воно в руках не болталося. Вона доволі легка, вона пружна, вона, ну, до певного ступеня вона крепка. Ось, і дуже-дуже врятовує в тих моментах, там, де ви дістати не можете, а треба гілку зробити коротшою, не за тут під собою її різати. Зараз я вам покажу на відео, як це робиться, ось, щоб ви бачили зверху, як воно протравлюється. І так, у нас з вами є гілка, яка у недосяжності до моїх рук. Хай це буде оця гілка. Руками з землі я до неї достати не можу, але уявімо, що я знаходжуся на стволі, і мені треба зрізати гілку, на якій висить камера. Тобто, щоб її закрутити, мені треба удочкою закрутити ось за цю гілку, щоб вона трималася. Яким чином це робиться? Ми беремо наш вузол з карабіном, наструбляємо вузол на крючок і ведемо нагору. Ведемо і пересаджуємо ось так через цю гілку. Висмикуємо звідси удочку і другим кінцем удочки ми спускаємо сюди нашу мотузку. Вам її треба буде притримувати рукою, щоб воно не сталося таке кумене, щоб цей кінчик не уїхав туди. Ось. Далі що ми робимо? Ми муфтуємо його на землі, бо там вже замуфтувати не вийде, коли воно затягнеться. І далі вже затягуємо його руками. Все. Затягнули. Підтягуємо стопорну мотузку. І ось таким чином воно кріпиться. Таким чином працює ця удочка. Дуже в багатьох випадках вона вирощає, особливо якщо умовно оця гілка, та, на якій зараз висить камера, вона йде над дротами. І вилазити туди вже просто небезпечно, бо гілка тонка. Ось то в таких випадках рятує саме цей спосіб. Отаке у нас сьогодні вийшло відео. Сподіваюсь, воно комусь буде корисним. Сподіваюсь, що подивившись це відео, ви для себе щось зрозумієте. А як не зрозумієте, обов'язково пишіть це у коментарях. Я залюбки вам відповім на всі ваші питання. Ось з вами був Арбумен. До наступних зустрічей.